Всім привіт, друзі! Підготував для вас нове відео, в якому я відкрив реально скажену кількість паків до Чорної П'ятниці. О май гад! Вау! У нас були і легенди, і герої, RTTK Trailblazer картки, піки інфорю, паки 83/10. Тому дроп був цікавий, навіть місцями скажений. Тому, будь ласка, друзі, підтримайте мене. З вас лайк, підписочка, коментар, з мене контент. Дякую, приємного вам перегляду. До зустрічі. Це спешилка? Хто ти, Франція? ЛМ, хто це? Хто? А, це Максиміна, друзі, в СБЧ зібрав. Топова картонка має бути. Тому збираємо собі і закупляємось Саудівською Аравією. Дякую. Німці. Там кіпер. Ой-ой-ой-ой! Терштеген, ти шо? Страупес! Сюди його! Просто з гарного паку! Добрий вечір! Франція, СТ. Я думав, там бабе. Але він червоний, зараз падає. Німці. Так. Ні, це Мюллер. А ні, це Макгюл 87-й. Оце з них сипе, з тих паків. Відкриваємо МРТТК. Полетіли. Це Бразилія. Це ЦБ. Данте. Іди отсюда. Ну що, полетіли тоді. Джексона візьмемо. Собака стула, це ми потім тоді. До мене пак героя і пік. І пік за 600 поїдів, я зрозумів. Оу, Берарді, добрий вечір. Не може постійно нам вести, не може. Льоха, ти своїми дропом собі аккаунти вже і так спортив. Та ну ні, вообще. Дубику! Vamos! І хто тут? І EA Sports. Ну, буде рейтинг Джеко. Так, я впевнений. Хто це? Франція? СТ? Це Папін? Чи жена? Це Гову! Кібербатов! О, Гову це ще добре. Гову добре. Гову добре. І що під ним? Пак з двома героями. Полетіли. EA Sports, будь ласка. Сульшер, Страупе! Хто там? Дудек! Боже мій! Да, Дім, тобі ще завезло. Дуде в мене дублікатор візиш. Ой. Я буду ризикувати. Steady coast to the haven.
Це ікона. Це Бролін. А хто ще? Ні, це Ларсон, боже мій, а хто другий? Дайте когось гарного, будь ласка, друзі. Хто то? Разеге. Дякую. Дякую їй спорт. Полетіли, давай цей пак. Завези нам. Їй спорт. Бразилія. Едерсон! Завезло. Добрий вечір. Коментар, да? А там, а донат то на щось інше, да? Це я зрозумів. О, ще й Медісон, диви, Льоха, насипало трошки. Так, відкинь РТТК. Панство, полетіли. Одразу. Не затримуючись. Франція. Центрбек. Це Калулу! Воу-воу-воу! Це добре! Воу, сюди його! Льогіч! Нічого собі! Оу, а ще апниця! Ти що, ти що? Є! Німці. CDM. Кімі? Ні, це дівчинка. Обердорф. Обердорф! Добрий день! Хорош! О, де 85-4. О, нічого так. Наступний. Промо! ЦМ, це хто? Арсенал, це дівчинка якась? А ні, хто це? Банучі! Забайтили мене Шотландії! Сюди! Давай ще один, є спорт! Ай, нема промо. Бразилія. Центрбек. Маркініш! Чил, левель, ого! Льоха, ну насипало! Ха-ха-ха! Хорош! Оу, РТТК, нічого собі! Оу, полетіли одразу! Хінкапе, Льоха, я би брав хінкапе. Він такий захисник швидкісний. Кут би не брав. Рейд брать? Ну дивись сам. Твій аккаунт. 84 на 2, будь ласка, EA Sports. Тільки не 84 на 2. Полетіли. Норвегія. Сам, ну Одегор. Ну 87, добрий вечір, на минутку. Один волкаут, добре, дякуємо. Даже не будемо дивитися, як він виходить. Давайте eSports. Ну де мої спешилки? Спешилка? Герой? Це герой! Спаку! Сюди його! Маркес! Єс! eSports! Добре, дякую! Єс! Ти що? І ще інформ! Ні одної спешенки. Мілітау? А це дублікат, друзі! Срав пес. Давайте, eSports. Португалія. Центрбек. Що, серйозно? Рубен, ти? Давно не бачились. Добрий вечір. І що тепер мені збирати, панство? Бапе скоро. Хто це? Це інформ? Ні, це спешлка Джоя Лінтона! Да? Єс, перша, сюди! Єс, спешлка! Промо! Спаку за збірку! Єс! Ось воно! eSports! Це промо?
Це промо? Чи інформ? Це промо друге! Сюди, о Клостермат! Єс! Вамос! Другий вже! Ууу! Є! Туц-туц-туц-туц! Так, 81.11, будь ласка. Це промо. Це промо? Ніхто це, це Коман. Це Коман, Кінслі, сюди його! О-о-о! Кінслі, добрий день! У-ху-ху! Ти що насипає мені сьогодні? РТТК, будь ласка. Англія, СТ. Це Кінь! Це Кінь! Кейн, сюди його! Єй, спорт, сюди! О, є! Ну нарешті я настраждався, єсть! Сюди його! Круто! Єсть, нарешті завезло мені в цих пакетах! Полетіли наступний одразу. Іспанія, ЦМ. Парехо, дай подвійний, дай подвійний, дай, дай подвійний. Це подвійний. Це подвійний. Хто ти другий, друже? Хто ти? Хто це? І це Свенсон. Добре. І скажете, да, так і зробимо. Є, давайте, її спортс. Без спешалу. Англія, СТ. Кейн? Це Кейн! Це тільки Спортс може завести в РТТК через пак Кейна. Уєй, Спортс, ти що, срапец? Добре. Що, друзі, ще один РТТК. Давай, Єй, Спортс. Будь ласка. Давай, я прошу. Полетіли. Це Марес дублікато. Контора, блін. І спорт, ікону, будь ласка. Це Англія, СТ. Хто це? Врайт, непоганий, я грав за нього. Має бути прикольний. А давайте ці два, в мене якраз 200 поінтів є, полетіли. Бразилія, ЦБ. Знов Мілітао! Другий Мілітао! Другий! Нічого. Еспортс, будь ласка, полетіли. Аргентина, ЦФ. Дібала, я думав Месі, ну нічого теж. Це добре. Дібала, це добре. Давай, Еспортс. Боже мій. Ну я візьму Карвахаля. Данк в мене є, прокачаний. Тому перший пак, пацани, для вас. Полетіли. Одразу, самий крутий. Уф, це легенда, Ангель, це Барнс, ти шо, він, а ні. Стоп. Кейн. А там Сколз. Кейн дубліката. Нічого, сідаю. Пол Сколз, добрий вечір. Єс. Вамос. І всередині. Оу, Демсі ще, нічогося. Мане, та ти шо? Вамос! Добре. Бернардо, сюди йди. Лякака. Знову лякака? Добре. Буде кому грати. Вандерсар! Сюди!
Полского, добрий день. Чорна п'ятниця, срав пес. Німці, сідієм. Це Баварія, це Кіміх. А там, будь ласка, Холланда, дай Холланда, дай Холланда. Будь ласка, дай Холланда. Бонуч! Ну нічого. Окей, хілся, нічого собі. Зомер. Ні, це Кобель. Подвійний. А там? А там маньян. Два голкіпера. Отакого відкрив, дивіться. Один оцей. Полетіли. Це хто? Інформ? Ліверпуль, це Діаш! Інформ Діаш, і хто там? І ще інформ Барелли, два інформи! Ого! Нічого собі, а там? Це я! Беремер, сюди його! Єй! Като-то. Като-то. Мюллер. Будь ласка, вчора був Ларсон і Дразе. Що буде сьогодні? Ларсон знову. І спорт. У Заброта! Єс! Єс! Сюди його! Єс! Давай! Vamos! Єс! Уху! Єс! Єй! Це бан, пацани! Замброта, ван лав!